13:30 на годиннику на телеканалі Миколаїв Новини. В студії працює Наталя Приходько. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Миколаївщину засипає снігом. Рясні опади супроводжуються поривами вітру. Штормове попередження по місту та області оголосили від учора. На тепер спеціалізована снігоприбиральна техніка, яка є на балансі комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг», вже працює на міських магістралях і обробляє їх протижилетними реагентами. Дорожники перейшли на цілодобовий режим роботи. Складні погодні умови – сніг, мокрий сніг та дощ – очікуються на території всієї області та триватимуть 3 дні. У четвер, 18 січня, сильні опади, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця та сніговий накат. Віхало супроводжуватиметься поривами вітру до 22 метрів на секунду. Подекуди швидкість сягне 30. Температура повітря до 5 морозу. Втім, на водохреща 19 січня, наголошують синоптики, прогнозується поступове послаблення опадів. У Миколаєві в ніч на 16 січня Департамент захисту економіки разом з прокуратурою затримали Ігоря Копейку, депутата міської ради, заступника фракції «Опозиційний блок». Цю інформацію сьогодні вже підтвердила прокуратура. Разом з ним затримали його сина Миколу, його помічника та 2 керівників підприємств у сфері житлово-комунального господарства. Як стало відомо, вони систематично займались розкраданням бюджетних коштів. Члени організованої злочинної групи, намагаючись приховати свою діяльність та уникнути відповідальності, запропонували працівнику прокуратури хабар у розмірі 250 тисяч гривень за закриття ряду кримінальних проваджень, які розслідуються слідчим відділом Заводського відділу поліції. У результаті проведення комплексу слідчих заходів усі особи були затримані. На даний час проведено 11 санкціонованих судом обшуків, грошові кошти вилучені. Готується повідомлення про підозри та вирішується питання про обрання усім фігурантам запобіжного заходу. Вищезазначені особи були затримані вчора, 15 січня, під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області співробітниками управління захисту економіки Нацполіції в Миколаївській області. Ця злочинна група упродовж 2016-2017 років займалась своєю злочинною діяльністю, тобто систематично розкрадала бюджетні кошти. І до подій на сході України. За минулу добу напруга вздовж лінії зіткнення дещо ослабла. Бойовики знизили активність обстрілів у зоні проведення антитерористичної операції. Проте російські окупаційні групування продовжують порушувати режим перемир'я. Вони тричі обстрілювали позиції українських бійців на Донбасі. Поранених та загиблих немає. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог вів вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцях Зайцевого. На Донецькому напрямку противник застосував 82-мм міномети, кулемети та стрілецьку зброю у районі Широкіного. Поблизу Кам'янки українські позиції були обстріляні бойовиками з гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму тиші не зафіксовано. Загалом минулої доби російські окупаційні війська здійснили 3 обстріли опорних пунктів Збройних сил України. Вони витримали, не витримав бетон. Сьогодні, 16 січня, в Україні відзначають День кіборгів. Серед легендарних захисників Донецького литовища були і миколаївські десантники, бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. 242 дні українські військові боронили Донецький аеропорт від російсько-терористичних загарбників. Запеклі бої не вщухали ані вдень, ані вночі. Армійців, які брали участь у обороні ДАПу, за витривалість та мужність називають кіборгами. Період з 26 травня 14 до 22 січня 15 забрав чимало життів українських військових. У січні 2015 року внаслідок підриву терміналу аеропорту загинуло 58 захисників кіборгів. Оборона литовища стала символом незалежності та нескореності для українського народу. Оперативники з Заводського відділу поліції викрили серійного крадія автомобільних акумуляторів. Протягом кількох місяців чоловік зламував машини та гаражі миколаївців і виносив чуже майно. Загальна сума завданих збитків склала понад 20 тисяч гривень. Об'єктом посягань були транспортні засоби вітчизняного виробництва, які власники залишали на ніч біля під'їздів будинків. Користуючись спеціальним приладдям, чоловік зламував автомобільні замки та викрадав акумуляторні батареї. Потім збивав їх, а виручені гроші витрачав на їжу та одяг. Співробітники поліції, провівши низку оперативно-розшукових заходів, встановили, крадіжки здійснював 22-річний раніше судимий за подібні правопорушення миколаєвець.
В машинах ВАЗ, в основном ВАЗ, там, ВАЗ-21, 21, 06. Вот, и этих машин было ножи еще пограбить. В гаражах я почищал строительный инструмент, большинство, и аккумулятор. А из автомобилей? С автомобиля аккумулятор. Загальна сума завданих збитків склала понад 20 тисяч гривень. За узгодженням з органами прокуратури, правоохоронці повідомили затриманому про підозру у вчиненні 14 фактів майнових злочинів. Він не супротив поліції не оказував, зізнався у вчинених діяннях. Наразі досудове слідство триває, встановлюється причетність підозрюваного до вчинення аналогічних злочинів в території Миколаєва. Відповідно до санкції 2 та 3 статті 185 Кримінального кодексу України крадіжка, чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. Нині запобіжний захід чоловіку обирається. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На одному з миколаївських підприємств, що на вулиці Троїцька, сталася пожежа, загорілася деревина в сушарні. Близько 15-ї години на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в Інгульському районі. На місце події прибули відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС. Як стало відомо, вогонь охопив сушарню з дошками. Площа загоряння становила 15 квадратних метрів. Рятувальники винесли деревину з приміщення та о 16-й годині повністю ліквідували пожежу. На пожежі працювали два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини особового складу 6 чоловік. Причина займання наразі встановлюється. І це були всі новини, про які ми вам встигаємо розповісти на цей час. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться на телеканалі «Миколаїв» о 17-й. Тоді і побачимось. Новин буде більше.